Чуєш, друже, хочу запитати, хто ми є і куди йдемо. Доки буде брат іти на брата, і коли ми встанемо із яре, ми є браття, підставмо плече, досить чварить злобу, страх в серцях тримати, бо козацька кров в наших жилах тече. Скарб бесідний мову солов'їну ми без бою стратити дає. Рабами ми без пам'яті стаємо. Україна є наш дім і рідна мати. Українці, ми є браття, підставмо плече. Досить чварить злобу, страх в серцях тримати, бо козацька кров наших жилах тече. Щира віра в Бога є фундамент, і на ньому ми збудуємо дім. Перед тим, як визволять країну, власну душу від гріха земні. Є наш дім і рідна мати. Українці, ми є браття, підставмо плече. Досить чварить злобу, страх в серцях тримати, бо козацька кров у наших жилах тече. Бо козацька кров у наших жилах тече. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку свою подавай. Просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'ясницях, на тяжких роботах поневіряються і терплять, за вдовиць, сиріт, каліт, немічних, за тих, що Твого милосердя і допомоги потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє. Завжди нині повсюд час і навіки вічні. Амінь. Небесний Отче, зглянься на наш український народ, який хоче прославляти Твоє святе ім'я у вільній, мирній українській державі. Наша вітчизна перебуває у великій напрузі через посягання ворога. Всемогутній Боже, Отче народів, у покорі сердець молимось Тобі. Не допусти, щоб злоба ворогів коли-небудь принесла перемогу над вірним Тобі українським народом. Всемогутній Отче неба і землі, не просимо на ворогів нашого народу кари, але
Твого справедливого суду. Зменш зухвальство і нахабність недругів, ворогів наших, визволи нас від лукавого. Воздай ворогам по ділам їхнім, щоб не мали жодного посягання на мирний український народ. Амінь. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що любиш весь людський рід, і своїм безмежним провидінням опікуєшся кожним народом, зокрема, поглянь милосердно і на наш український народ, який з повною надією припадає до Тебе. Припадає до Тебе, як до свого найкращого отця і премудрого царя. Ми, діти цього народу, є покірні і послушні Твоїй святій волі. Ми прагнемо любити всіх людей, яких Ти відкупив своєю святою кров'ю, як Ти нас навчив у любові до Тебе і до ближніх своїх. Бо всіх Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті. Та найперше, любимо свій український народ. Тому з любові до нього і з любові до Тебе, Боже, благаємо. Прости всі наші провини. Направ всі злі нахил. Скріпи добрі нахили. Змилосердись над нашим народом у всіх наших потребах. Оберігай нас перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Зливай на кожного безнастанно Твоє щедре благословення. Благаємо Тебе, Боже наш, зійшли українському народу і святих великих Твоїх слуг, щоб прикладом і славом були його мудрими провідниками у всіх царинах народного, суспільного і громадського життя. Провідникам нашого народу дай світло Твоєї премудрості з неба. Дай нам численне і добре та святе духовенство. Заопікуйся молоддю, щоб вона не розтратила ласки святого хрещення. Щоб одержувала в родині і школі основне християнське виховання і стали добрими синами і доньками свого народу. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразковими і ревними християнами, а матері визначались мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Поклич багатьох до монашого стану, до героїзьких жертв за спасіння церкви і свого народу. Благослови працю українського народу на всіх ділянках розвитку, науки, мистецтва, добробуту. Та благослови всіх і все, щоб наш народ, живучи мирно і щасливо, міг добре Тобі служити. А з Твоєю допомогою одержати вічну небесну батьківщину. Пресвята Богородице, Мати, Царице України, святий Грушнику Йосифа, покровителю Вселенської Церкви, святі Архангели Михаїла і всі покровителі українського народу, опікуйтесь завжди цим народом, щоб він став народом святим, що виконав своє Боже післанництво, щоб навернув усіх, хто ще є поза церквою, до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був поміч і потіхою Святої Вселенської Церкви, та щоб приносив вічному цареві безнастанну славу, честь і поклін на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, змилосердись над нами. Подай провідникам нашого народу мужність Давида і розум Соломона. Благослови Владико неба і землі, всі їхні добрі починання. Дай їм високе почуття відповідальності за вірений їм народ. Благаємо Тебе, всемилостивий Господи, про особливу опіку і поміч нашому народові. Заопікуйся, щоб обранці народні змогли спосеред всіляких підступів зберегти цілісність і незалежність держави. Всемогутній і безсмертний Боже,
Ти страшний у своєму гніві, але безконечно добрий у своєму милосерді. Ти посилаєш на нас, на наш народ, різні тяжкі допусти і терпіння. Та віримо і надіємось, що це не як кара, як випробування заради нашого скріплення. Ми сподіваємося, що нашим покаянням, щирою молитвою, жертвами, щирим причастям найсвятіших тайн, ми зможемо заслужити собі на те, що ти скоротиш час випробувань і терпінь, що милосердним оком поглянеш на дітей твоїх, що дозволиш їм витримати щастю всі слідні теперішнього життя, і всемогучою твоєю волею покладеш край нашим терпінням. Приблагословена Діва Марія, дорогоцінною кров'ю Твого Сина, бажаємо випросити пробачення в Тебе за всі наші гріхи, за гріхи наших батьків і братів. Через священників приносимо Тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії, яка є повторенням і відновленням хресної жертви Твого Сина і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми, Господи, цю нашу жертву як надолуження за всі гріхи людей, аби через терпеливість заслужити на пільги в терпіннях і перемогу в цьому смертному житті і на блаженство вічності. Амінь. Спаси, Господи, і помилуй старців і молодих, нужденних і сиріт, і тих, що є хворими, засмученими, і тих, хто перебуває в нещасті і печалі, хто перебуває в важких обставинах, наших воїнів, тих, хто в полоні, в тюрмах, на засланнях, всіх слуг Твоїх, які заради Тебе і віри Христової переслідуються безбожними язичниками, відступниками, єретиками, агресорами. Згадай їх, відвідай, зміцни, заспокой. І в недовгому часі дай їм силою Твоєю полегшення, свободу і дай їм порятунок. Притча, історія. Окопи з часів Першої світової війни спотворюють дику красу гірських краєвидів, неначе шрами людське обличчя. Схили гір пориті ровами, насипами, підземними ходами з отворами, крізь які проглядає окраєць неба, є подібними до пекельних келій з віконцями. Проклятий спадок, що залишився після безглуздої воєнної авантюри. І ржаві бляшанки, рештки ковдр, мішків, скринь та кілька геть поточених іржею рушниць в одному з окопних закапелків у засвіченому поросі валяється каска. І ржава майже знищена часом військова каска. Шолом. Невідомий вояк складеним ножиком вирізбив на ній обіцянку. Мамо, якщо тільки зможу, повернуся. Непереможне гасло, не прокляття ворогів, лиш обіцянка своїй матері, наче молитва. Життя – це так само, як війна, це крик. Мамо, якщо тільки зможу, повернуся. Це щоденна молитва. Отче Небесний, я повертаюсь до Тебе. Я молюся. Я до Тебе повернувся після сну. Повернусь ввечері подякувати за день, поблагословити за ніч. А завтра вранці знову подякую Тобі. А Ти, Господи Боже, дай нам перебувати в мирі і радості споглядань наших ближніх, наших найрідніших. Предвічний Творче Боже миру і добра,
своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стала на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правда над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, щитом і надією. А в грізному клекоті й бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоять відважні захисники України. Українські воїни. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам. Христос посеред нас. Наша боротьба проявляється в молитві. Нехай жодна тривога не захитне наше серце, не дасть розпуку і не захитає нашу віру. Будьмо вірні Господеві завжди. На нього єдиного є велика надія. Тому молимось за Україну в часі тривог і в часі затишку. Молімось за кожного українця, молімось за кожного військового, щоб витримав і повернувся до своїх найрідніших. Молитва – це є наша зброя. Тож, вперед, підсилюємо нашу щиру молитву різними добрими вчинками, сповіддю, святим причастям, безкровною жертвою святих літургій. Тож, нині молімось на службі Божій за Україну, за збереження життя кожного, за мир і відвагу. Благословення Господнє хай сходить на вас і перебуває зі всіма вами. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Богом! Христос посеред нас. Чуєш, друже, хочу запитати, хто ми є і куди йдемо. Козацька кров у наших жилах тече.